Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Національне антикорупційне бюро розшукує колишнього нардепа Грановського в справі багатомільйонної корупційної схеми на Одеському припортовому заводі. Про це повідомляє НАБУ. НАБУ розшукує колишнього нардепа України, якого вважають організатором корупційної схеми. Завдання 93,3 мільйонів гривень шкоди, АТ Одеський припортовий завод. 99,57% належать державі. Крім того, зазначається, що Грановського оголосили в міжнародний розшук. Варто нагадати, 21 жовтня 2022-го НАБУ і САП повідомили Грановському про підозру за частиною 3 статті 27, частина 2 стаття 28, частина 2 стаття 364 ККУ. Слідство встановило, що Грановський організував схему, за якою ОПЗ продавав мінеральні добрива наперед визначеній компанії за цінами нижчими від ринкових. Надалі ця компанія перепродавала товар іноземним компаніям реального сектору економіки за конкурентними цінами. Однак фізично постачання забезпечував цим компаніям ОПЗ. Схема діяла впродовж березня-грудня 2015 року. Через неї ОПЗ недоотримав дохід у близько 93,3 мільйони гривень. Також нагадаємо, що претензії до ОПЗ виникають уже не вперше. Ще у листопаді 2015-го на ОПЗ проводили обшук у рамках розслідування справи про корупцію при продажі заводом британської компанії Newscope Estates Limited Карбаміду на 1,63 мільярди гривень із 5% знижкою. Тоді у члена правління Одеського припортового Ткаченко, яку пов'язують із нардепом ББП Грановським, вилучили телефон. У травні 16-го Солом'янський суд Києва заборонив НАБУ використовувати вайбер-переписку Ткаченко як доказ у кримінальному провадженні. У вересні 16-го Грановський заявляв, що ніби не зацікавлений в Одеському припортовому заводі і немає впливу на його діяльність. Враховуючи те, що схема відбувалася у 15-му році та їх тісний зв'язок, який зберігся досі, цілком можна зробити висновок, що усе на Одеському припортовому відбувалося з відома екс-президента Порошенка і, власне, усі просто наживалися з цього. Водночас, за даними українських ЗМІ, колишній заступник голови фракції БПП Олександр Грановський поїхав з України в Ізраїль ще у серпні 19-го, отримавши візу для репатріації. Порошенко, який програв президентські вибори 19-го, прогнозував, що Грановський, який тоді вийшов з БПП, більше не буде займатися політикою, і той дійсно з тих пір публічної діяльності не ввів. Натомість претензії до екс-нардепа з'явилися у Держбюро розслідувань та НАБУ. Самого ж Грановського під час президентства Порошенка називали курат президента у судах та прокуратурі. Журналісти неодноразово фільмували його зустрічі з суддями та прокурорами. За словами ГНАПа, Олександр Грановський – це колишній нардеп від БПП, який за часів Порошенка був негласним сірим кардиналом правоохоронної системи. Зокрема, опікувався закупівлями газу і продажем добрив з найбільшого державного хімічного підприємства. Оточення Порошенка там повністю усе контролювало. Грановський утік з України саме через цю справу, розповів журналіст-розслідувач. Отже, тут варто підкреслити, що слідчим лише доведеться з'ясувати роль усіх фігурантів справи, тож сподіваємося, що винні понесуть відповідальність та сядуть на відповідні заслужені терміни. А саме ж увага НАБУ і САП до соратників Порошенка може свідчити про те, що рано чи пізно вони вийдуть і на самого Порошенка, і вкотре наголосимо, наскільки важливо саме у такий важкий для країни час, аби НАБУ та САП взялися за усі корупційні справи і довели їх до кінця, адже винні обов'язково мають бути покарані. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.